На Закарпатті закінчилися лікарські розчини для діалізу, який потрібен хворим із нирковою недостатністю. Тепер уся надія людей на гуманітарну допомогу, але її вистачить лише до кінця березня. Хто винен у ситуації, яка склалася із цими ліками, з'ясовували мої колеги. Квартира Володимира Кузьо заставлена коробками. Тут запас препаратів на місяць. У чоловіка хвороба нирок. Його кров очищається тільки за допомогою розчинів, які вводять через катетер у черевній порожнині. Це і називається перитонеальний діаліз. Ось такі два мішки. Один пустий, один із розчином. Оці нам розчини привозять, ми без них не можемо жити. Діаліз Володимир проводить удома 4 рази на добу щодня і так останні 4 роки. Пропускати процедуру смертельно небезпечно. Ранку 6, потім 10, потім половина з 4, 4 і вечором 9. Родина Кузьо стривожена. У квітні препарати можуть не привезти, а купувати їх власним коштом нереально. 2400 євро в місяць на одного хворого. Да, на місяць. Ну, ви самі розумієте, що це сума для нас ми не потягнемо таку суму. В області на діалізі перебувають 17 хворих. Гроші на розчини надходять з держбюджету. Закупівлею, доставкою медпрепаратів займається обласна клінічна лікарня. Але цьогоріч тендер зривався тричі. Ми отримали гуманітарну допомогу. Адміністрація звернулася з проханням у міністерство, і там зробили перерозподіл цих витратних матеріалів, цих розчинів. На цей квартал ми забезпечені. А далі, дасть Бог, буде тендер. У МОЗ на наш запит відповіли. За закупівлю лікарських розчинів для діалізу в Закарпатській області відповідає місцева влада. А гроші – 22 мільйони гривень – міністерство виділило. Закарпатський губернатор нарікає, тендер не можуть провести через відомства. Антимонопольний комітет блокує результати тендерів. У МОЗі на це вплинути або не можуть, або не хочуть. Водночас там пообіцяли передати залишки препаратів, закуплених за останні роки. Але проблему це не вирішить. Один виробник у світі, швейцарська компанія, виробляє ці ліки. Ми оголошуємо тендер. І тут появляється куча всяких, які починають блокувати, подавати скарги. І всі б'ються не за життя людей, а за кусок, будемо казати, жирного пирога. Якщо для чиновників Мінохорони здоров'я закупівля медпрепаратів – це питання грошей, то для хворих це питання життя і смерті. У ниркова недостатність 5-ї ступені вже, і вона вже практично зворотнього немає вже нічого. Назад дороги не є. Да, лише так. Сьогодні будемо готуватися до операції і там уже на діаліз. Що кажуть? Ну, на діаліз переводити. Чули, що немає ліків так, як має бути. Переживаємо, як то буде. Очільник Закарпатської області попередив чиновників МОЗ, якщо тендер укотре зірветься, то райадміністрації за його наказом закуповуватимуть ліки самі, без конкурсу. Даніїл Снісер, Марина Коваль, Юрій Ковальов. Новини телеканал «Інтер».